Маю передавати слово на «Ехо України» народні депутати України Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Іване, дякую вам. Дякую вам. І Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Андрій, дякую. З глядачами я прощаюся до завтра. Побачимось у великому ефірі. А просто зараз передаю слово Матвію Ганапольському в «Ехо України». Матвій Юрійович, добрий вечір. Добрий вечір. Як настроєння? Настроєння отлічне. Вам за слово та передаю. Ну, спасибо. У мене це такий технічний вопрос. Зараз, дорогі колеги, ви вже відговорили. От у мене цей вопрос, як журналісту, на жінське чувство. Вот все вернулись из отпусков. Ты беседуешь в серии этой передачи с депутатами. И вот ты с ними беседуешь, ты видишь. Все-таки время прошло какое-то, да? Вот скажи, тебе кажется, что депутатская жизнь, жизнь Верховной Рады будет точно такой же сумасшедшей, как она была? Они также будут там драться, выносить друг друга за яйца? Они также будут веселить людей? Или они будут заниматься делом? То есть, может быть, они устали, может быть, они поняли, что Верховная Рада – это все-таки… Я не имею в виду тех ребят, которые сейчас сидят у тебя в эфире. Это, так сказать, вообще вопрос. Вот твои ощущения. Мои они помудрели? Давайте, мои ощущения чисто, ну, чисто женские. Чтобы увидеть радугу, да, нужно пережить дождь. Так я вот считаю, что будет дождь, будет ливень очень сильный, и мы увидим даже еще более, большее сумасшествие, чем это было. Более горячее. А можно я дополню? Матвей, порадовала. Нет. Інколи ж є ситуації, коли інакше, ніж бити в морду, вже немає ніякої альтернативи, хоча це в цілому неправильно, ми маємо так чи інакше до цивілізованого суспільства прийти. Але в нас може бути веселіша, в поганому значенні слова, історія. У нас зараз з тарифами, якщо ця влада не схаменеться, то у нас може бути... Прошу пробачити мене, але ваш час вийшов. Це вже йде друга, інша програма. Я питав, вибачте, одну хвилинку. Я звертався до моєї колеги-ведучої, до Світлани, і нікого більше про це не питав. Дякую вам. Це програма «Ехо України». Поїхали.